Відвідувачка виставки Аліна Брезденюк про захід дізналась від знайомих. Каже, найбільше сподобались картини з різдвяною тематикою. Хоч і всі гарні, але от там така гама кольорів, ну, надзвичайно гарна картина. Українська культура в нас завжди є цікавою і дуже класно і прекрасно, коли молоде покоління розвиває нашу етнічну українську культуру. Із Дніпра до Хмельницького привезли понад 100 робіт, розповідає викладачка Дніпропетровського театрально-художнього коледжу Анастасія Ткаченко. Каже, експозиція є частиною промотуру Україною. Тут представлені роботи з петриківським розписом на різних матеріалах. Це і полотно, і дерев'яні вироби, і тканина, тобто ну, те, що ми могли привезти, те ми привезли. Ми їздимо з виставками, майстер-класами по петриківському, з петриківського розпису. Таким чином популяризуємо Петриківку, показуємо, що вона це не мертве мистецтво, що це жива, актуальна тема. Щоденно 5 студентів та 2 викладачі двох дніпропетровських вузів у рамках виставки проводять майстер-клас петриківського розпису для студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Петриківський розпис частіше усього розписується гуашевими красками, фарбами, але іноді це може бути акрил. Люди можуть вибирати будь-які квіти, що завгодно, що малювати, а ми вже їм будемо показувати, як правильно. Я цікавлюся мистецтвом, і мені дуже подобається малювати. Ідея виставки належить заслуженому майстру народної творчості України Тетяні Гаркавій, додає Анастасія Ткаченко, та вона до Хмельницького приїхати не змогла. Зараз не змогла з нами приїхати, тому що вона в Об'єднаних Арабських Еміратах представляє Україну також з Петриківкою майстер-класами. Перемовини про виставку в гуманітарно-педагогічній академії відбувались півроку, розповідає ректор навчального закладу Інна Шоробура. Потужно працюють у нас сестри Бучківські, Гриськові, які закохані в мистецтво, і ось вони стали ініціаторами того, що саме до нас приїхав петриківський розпис. Вони побачили десь на виставці в Польщі і запросили також сюди. Наступним містом, де презентують виставку, буде Одеса, розповідає Анастасія Ткаченко. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії експозиція триватиме до 25 квітня. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.